Ребята, чия це морда торчить. Я йду з каратом, думаю, що це виглядає? Да, лежить. Брателло, тільки носом шевелить. Красавчик, косой. Не спить за кермом, молодець. Кажуть, що зайці бувають такі періоди, що засинають і не чутно. Тобто не чує, як людина на нього підходить. Бувало, що навіть ловили їх льошки руками.